Мої вітання, мене звати Антон. Я маю вищу освіту з дизайну інтер'єрів. Є членом спілки дизайнерів інтер'єру України. Маю більш ніж 10 років праці за цим фаховим напрямком по всьому світу. Отже, хочу вам донести розуміння осягнення сучасності, оздоблення навколишнього середовища людини та поширення естетики у різноманітних прошарках суспільства. У серії моїх відео буде суцільний дизайн, бачення, візуального оздоблення того або іншого приміщення певним визначеним стилем або стилізацією. Важка термінологія з дизайну, креслення, візуальне та кольорове збагачення простору. Просторова асихметика та визначення класифікації дизайну інтер'єрів в історії людства. Зрозуміти певні історичні явища в архітектурі та дизайні глибоко та широко можна лише через усебічне звернення до витоків культури окремого середовища. У такій праці важливим є окреслення хронологічних кордонів часу, у яких відбувається певне розгорнуте висвітлення. Враховуючи економічні, політичні та соціальні чинники тривалого історичного процесу побудови певної культури, не слід відкидати геополітичні розташування – гори, болота, мокровину, степ. Степ – повсюдне поширення трав'янистої в основному злакової рослинності на чорноземних і каштанових ґрунтах, переважно території Центральної Європи. Природними передумовами утворення степів є поєднання кліматичних і біологічних факторів. Клімат має поєднувати зволоження, достатнє для росту трав, з недостатнім зволоженням тощі ґрунту, що не дає розвиватися деревам. Такі великі простори степів у 1500-х роках після Різдва Христового утворили певне особливе середовище для певного прошарку людей Центральної Європи, сформувавши перші засади для становлення козацької культури. Козак – це термін тюркського походження, де він набував поняття вільної людини та шукача пригод на узбіччі кордонів багатьох народів. Соціальні причини становлення культури козацтва полягали у поглибленні суспільного поділу праці та швидкому розподіленню степових земель між владними верствами населення держави, що опанувала на ті чи інші території степу. Велика кількість людей, не сприймаючи мінливої влади, відходила до незайманих територій європейського степу, утворюючи нові осередки та поселення. Врешті-решт, на території степу люди шукали ідеали землі та волі захисту від панів, оборони від католиків та уніатів, від утиску магнатів від загальних посягань інших держав. На місцеві традиції, що сформувалися на території степу за часів сторічного безвладдя. Таким чином, козацтво почало акумулювати в собі енергію загального протесту, швидко зростаючого населення на звільнених від потуг територіях. Втім, навіть тоді на ці поселення щитувала постійна загроза нападу певного переважно татар багатьох степових кочівників, що унеможливлювало звичайний розвиток господарства та землеробства. Таким чином, виникнення козацтва ставало закономірним результатом поконвічної боротьби осілого землеробського населення з намаганнями його підкорити з боку загарбників. Саме такі чинники збудили необхідність постійного військового навичку для захисту громади, у якій мешкала родина чоловіка. Такі громади мали нетривалий час перебування на певній території, швидше сезонні. Попри те, завжди мали певну кількість тимчасових захисних укріплень – засік. Засіка – перешкода на шляху наступу ворога в лісовому масиві з зроблених дерев середніх і більших розмірів, укладених верхівками в бік очікуваного наступу противника в такому вигляді. Гілки дерев засікались у гострі коли. Першою збудованою фортецею козаків вважається фортеця на острові Байди 1554 року будівництва. Споруди розташовувались на скелястій частині острова, охоплюючи площу близько 1 гектара.
Головні укріплення складались з 4-5 веж та стін, створених з дерева дуба. Перед тим місцями, де це було можливо, викопували рів, влаштовували воли та насипи землі на камінні. В будівлях переважно палкової конструкції зрубів, а також на півземлянках облаштовували помешкання, залоги, зброярню, ковальню, існувала каплиця. Наступним значним поселенням козаків вважається те, яке розташовувалось на острові Томаківка. Засноване з 1570 року до 1580. З декількох сторін острів оточували кам'яні пороги, що не давало змоги вільно підпливати до нього на човні. Через те на острові було небагато захисних споруд. Переважно це були звичайні помешкання з глини, що мали дах, критий очеретом. Це був спосіб життя на степовому порубіжжі, де людина мусила задля того, щоб вижити, перекинутись від спокою до війни, покладаючись лише на власну мужність. Це вимагало специфічних форм соціального групування іншого порядку, який був вироблений інституціями тодішнього світу. Тож поява консолідації розпрошених в атах організоване військове товариство стала справою часу. Саме з тих часів найбільшим поселенням козаків вважається Підпільницьке, засноване 1734 року, де головним укріпленням був збудований кіш. Кіш – це невелика фортеця з двома баштами, з виїзною брамою, яка також мала дзвіницю, та додатково баштою, що мала захисні функції. Загальна територія фортеці приблизно нараховувала 350 метрів у довжину та 300 метрів в ширину. На території фортеці існувала Покровська церква. Будівлі куренів, помори, скарбниці, будинок кошового отамана, військова скарбниця, канцелярія, січова школа, пономарня. Розташовуючись колом, споруди утворювали січовий майдан, на якому збиралися ради. До споруд, що формували головну забудову, належали курені – це великі дерев'яні будинки, з яких мешкало до сотні козаків. Будинок, побудований з деревини, дубу або липи, розподілявся на дві частини – житлову та кухню. З одного боку житлового приміщення розташовувався довгий стіл з лавами та ослонами. На покуті під святими образами знаходиться традиційне почесне місце. Все приміщення опалювалось кихляними печами. Стіни прикрашають зброя, килими, рушники освітлення. В мисниках та на полицях розташовано срібні, мідні, бронзові керамічні глеки, тарільці, полумиски, кухлі, куманці. На кухонній частині куреня над вогнищем знаходились казани, прикуті металевими ланцюгами до сволоку. Загальна колоподібна форма поселень добре узгоджувалась ландшафтними особливостями островів річки Дніпро, яка перетинає європейські степи. Колоподібна композиція головної частини поселення громади зароджувалась і виростала від кола головної площі майдану Козацької ради. У цьому полягає головна особливість побудови козацьких поселень. За офіційними описами таких поселень 1769 року можна визначити головні принципи формотворення помешкань тих людей. Таким у будинку вважається напівземлянка бурдюк, також відомий як бурдей та бурдій. В його основі закладали прямокутну яму глибиною не більше 1,5 метри. По кутах розташовували стовпи, на яких вкладали конструкцію та перекриття даху цих будинків, вкритого соломою та очеретом. У таких хатах конструкція даху утворювалась двох- або чотирьохсхильною та зміцнювалась за допомогою глини. Стіни закладали плетіння з різноманітного хмизу, якщо не було лози. Загалом існувало багато способів плетіння, де кожен використовувався для каркасу певного елемента споруди.
Зустрічаються випадки, коли в конструкції стін, крім звичайного плетеного каркасу, утворювали посилення конструкції за рахунок пучків очерету, які нав'язували на лазу певним чином. Після чого щільно додавали глину, замішану з половою. Стіни вирівнювали та вибілювали також глиною. Більш рідкісною конструкцією стін вважається та, що окрім плетіння лози, зміцнена додатково влаштованою всередині того плетіння кілками. Таку щільну конструкцію стін заповнювали соломою, обмазаною глиною. Це зменшувало дію вологи на деревини та утворювало більш тривалу конструкцію споруди. Такий спосіб утворення конструкції був дуже поширений у гірських будинках і має назву запліттання волоками. Загалом панування було виконано з трьох приміщень. Центральне місце займав передпокій або сіни. Звідти розташовувались двері праворуч до житлового приміщення та ліворуч до світлиці або комори. Інколи житлове приміщення розподіляли на дві окремі кімнати – кухні та спальні. Чимало уваги рішенні здоблення інтер'єру надавалося опаленню, адже взаємопов'язані процеси розвитку опалювальної системи і планувальної структури сільського житла впливали на розвиток оздоблення інтер'єру. В таких будинках влітку було досить прохолодно, а взимку доводилось обігрівати помешкання пічкою, виготовленою з каменя та глини. Іншим різновидом пічки вважаються жаристі печі пікні. Вони встановлювались в хатах та мали виводи диму скрізь домоходи, що виходили у передпокій до гебню дахової конструкції. Попід дахом влаштовували чотири кільки, а проміжок між ними заповнювали плетінням з лози, яке ззовні закидали глиною, замішаною з половою. Знизу в димарі робили високий виріст людини заглиблення, подібне до ніші, в якому влаштовували плиту кобич або кобичку. В цій плиті зготовлювали отвір зверху, якого влаштовували горщик. Такі димарі були досить ненадійними, саме тому бувало, що їх відмежовували в окреме приміщення, де і готували їжу. Трапляються випадки, коли піч розташовують одразу в двох приміщеннях, де гриво розташовували у передпокої, а тіло пічки у житловому приміщенні. Таке конструктивне рішення забезпечувало більш швидке та ефективне опалення житла в прохолодну зиму. Великою мірою житло залежало від економічних можливостей наявних будівельних матеріалів, кліматичних умов, території, будівельних традицій, які передавались нащадкам, що мав господар майбутнього будинку. Окрім значної кількості тканини та керамічних виробів, помешкання оздоблювали лавами, подекуди зі спинками та підлокітниками. Житлові приміщення освітлювали лучиною, сальними свічками або каганцями. Такі освітлення також розташовували на стінах. Задля цього використовували штевлю, що складалась з довгої лінійки з отвором зверху для цяха і круглою дощечкою для каганця, яка прикріплювалась до нижнього її кінця. Трохи пізніше козацькі в хуторах починають виникати землянки, що заглиблювались усього на 50 см у землю з більш товстими стінами у своїй основі, однак тоншими зверху та також схиленими до середини. Дах такого будинку переважно двосхилий. Конструкція отримується за допомогою сох, які встановлені посередині тріщівкових стін всередині або зовні. Такі будинки не мали стелі, і конструктивна основа покрівлі знаходилась всередині будинку. Згодом у таких будинках почне виникати кам'яна більш ширша основа стін, а конструкція даху посилюється за допомогою крокового та сучого фронтону. Врешті-решт виникає більш оскладнене панування будинку, що поєднує в собі декілька господарських функцій, головними з яких є передпокій, житлові кімнати, у найбільшому житловому
цьому приміщенні розташовано 4 вікна на двох стінах, по два. У меншому житловому приміщенні одне вікно, а також з'являється вікно у кімнаті перед покою. Двері у кімнатах робили одностулкові, використовуючи деревину та металеві цвяхи. Для розуміння його самобутності, духовного, мистецької сутності, важливі дослідження декоративно-ужиткового мистецтва в житті козаків. Однією з найголовніших пам'яток культури та побуту козацтва є геральдика 17 століття, коли козацтво набуло яскравих ознак організації не лише військових, але і державних ознак. Утворення гетьманщини та усталення полкового сотеного адміністративного ладу – все це утворює самобутню геральдику козацтва наступної доби. Затверджуючи один з головних атрибутів самоврядного правління у окремому суспільстві. Багато яких міст ще під владою Речі Посполитої висунули власні герби на основі магдебурзького права. Однак після встановлення козацького самоврядування кожне місто, що оголошувалось центром полку або сотні, мусило мати власні атрибути влади – корогу та печатку, на яких зображали герб. Цікаво зазначити, що саме у тих міст, де діяло магдебурзьке право, зображення гербів мають більш давню історію. Хрест використовували в гербах міста та містечок для визначення християнської віри і як головної. Існували різні визначення зображальних мотивів хреста, але найпоширенішим був кавалерійський хрест або лицарський з розширеними кінцями променів, який був також поширений у європейського лицарства. Лицарський хрест міг бути зображений єдиною або з малим зображенням зірки місяця, сонця або серця. Особливими були зображення надмогильних хрестів, зображені на гербах через завзяття покласти своє життя за свою віру. Серце визначає поширене розуміння любові до Бога та батьківщини. Також серце могло бути пробитим стрілами або мечем. Часто на гербах багатьох міст зображають зброю, мечі, списи, луки, стріли, поріхівниці чи гармати, козацькі клейноди. Окремою групою відзначають міста, що мали герби, які зображують тематичні сюжети, території, до якої належав герб, дерево, млин, колесо. Оформлення самобутніх гербів багато в чому завдячувало сучасні на той час хвилі барокових та рокайлевих орнаментів, що були дуже поширені у Франції тих часів. Щити та картуші, інші орнамент не порушують головних засад геральдичних зображень. До них додавали корони, намети, шоломи. Такі пам'ятки геральдики найповніше свідчать про те, що культура козацької держави повною мірою визначала найприкметніші риси національного світогляду, завдяки чому такі речі є значним джерелом для дослідників історії існування козаччини та їх яскравого ладу. У подальшому розвитку козацтва під проводом Богдана Хмельницького, який народився 1595 року та помер 1657-го, Річ Посполита, місто Суботів. Була створена козацька держава, політичним центром якої стає місто Чигирин. Саме тоді, у 1656 році, посол Венеції Альберто Іміне де Ченеда залишив опис помешкання козаків. У приміщеннях не було ніякої розкоші. Стіни позбавлені усіляких прикрас, за винятком місць для сидіння. Серед меблів важливими є дерев'яні лави, вкриті шкіряними подушками. Перед ліжком знаходиться килим. Над ліжком висить лук та шабля. Оздоблюючи таким чином своє житло, козак прагнув пам'ятати та не захоплюватись духом непомірної гордості. Сервірування столу відбувалось без зайвих серветок зі срібними ложками та келихами.
козаки – глибоко релігійні люди, охоронці християнської православної віри, через те в кожній житловій будівлі мали мальовничі ікони. Церква та іра – основи козацького світогляду, саме тому охоплює основні різновиди ужиткового мистецтва та їх функціонування у приватному середовищі. Акцент у приміщеннях куренів встановлено на покутті, де знаходяться ікони святих. Богородиця Одегітрія, 17 століття, дерево, левакс, різьблення, тиснення, темпера. Центр будинку, який визначає виразний сволок з різьбленими на ньому написами та молитвами. З часом написи перетворюються на охоронні орнаменти, що їх використовували у шитті та гаптуванні. Сволок таких споруд є унікальним. Це рідкісні приклади майстерності художнього різьблення. Їх автори оволоділи технікою плаского, контурного, рельєфного, наскрізного різьблення і відчуття ритму. Виконували лінійну графіку формотворення орнаментальних сюжетних зображень, використовуючи доцільну масштабність у переходах та перетинах домінуючих та доповнюючих елементів, відтворюючи композиції з рослинних мотивів розет. Отже, сволок в будинках на Січі, до яких відносяться валанки, зимовники, хутори, слободи та хати, є своєрідним носієм достовірної історичної інформації. На прикладі деяких таких конструктивних елементів на нижній горизонтальній частині, що добре оглядається здалеку, а бабіч помітно, різьблені орнаментальні мотиви, такі як кола, розети, сонечка та квіти. Орнамент у плавному ритмічному русі сходиться від протилежних країв до центральної площини, на якій зображали у центральному крузі хрест, голгофу зі списом або палиці. Бувало і так, що від нижньої основи хреста в'ються розгалужені гілочки з квіточками, листочками та бруньками. Символічну сутність зображення Христа посилюють у різьблені дрібнозерністі розетові мотиви. Виняткові написи будівельників та різьбярів виконували на високому каліграфічному рівні. У символічному плані інтер'єрів хати виділяються під покровом ікон та орнаментів дерев'яні столи. Це великі та міцні елементи інтер'єрів, рівлені з дубової деревини у вигляді щільно розташованих дощок прямолінійної форми. Такі елементи меблів логічно вписуються у лінійність загальних рис приміщення, виготовленого з деревини. Національний заповідник Хортиця, будинок кошового отамана, Україна, місто Запоріжжя. Загалом оселі козаків, маючи привітній загальний вигляд та оздоблені іконами, орнаментальним різьбленням, текстилем, килимами, прикрашалися великою кількістю зброї. Загально прийнятий орнамент повсякчасно використовувався для оздоблення дверних та іконних утворів, дашків, зброї, музичних інструментів, посуду, люльок, порохівниць. Праця – старовинна козацька зброя, акварель, туш, перо, виконав Микола Семенович Самокіш. Народився 1860 року та помер 1944. Російська імперія. З історичних досліджень відомо, що у козацькому побуті був поширений дерев'яний ужитковий посуд, миски, прямокутні форми, ложки, коряки та черпала. Побудові прилади рідко мали велику кількість орнаменту, однак інколи мали оригінальні пластичні вирішення форми. Важливо розуміти, що у створенні даної праці важлива була не декоративна складова, а практична, що забезпечує її мистецьку цінність. Саме через те багата кількість побутових виробів по формі подібно до човнів, що їх використовували козаки повсякчас. Виділяються вишукані по формі дерев'яні чарки круглястої овальної форми з пласким прямокутним дном або навіть на ніжці.
Боги відкриті, їх круглі площини декоровані технікою пласкового рівчастого різьблення, кружечка, ромби, розети. Загалом, за містом орнаментальних мотивів, можна виділяти дві основні групи посуду. Перші, де на бокових овальних стінках зображено по три рельєфно виступаючі кола, обрамлені рельєфно-різьбленими кружальцями з поперечними насічками. Інші на центральній площині виділяють коло, в якому рельєфно вирізблення чотирьох пелюсткова розета, обабіч якою по колу в променистому напрямку від центру вирізблено 12 ромбів. Вживали керамічний, металевий та скляний посуд, однак набагато рідше. Миски, графіни, тарілки, штовхи, чарки, на них також виконували художнє різьблення. Серед меблів вирізняються лави, крісла для сидіння, що мали назву опокуни. Їх бокові стінки та запліччя прикрашено профільним пласким різьбленням, подекуди орнаментальним малюнком, кружальці, сонечки, квіти, листочки. Особливими завжди вважались вираження місцевого та споконвічного для характерних орнаментальних композицій, колористичних особливостей, що прослідковуються у більшості побутових виробів козацької культури. Наступним показовим прикладом свого давнього є килим. Цей різновид художнього ткацтва зазнав особливого розвитку, завдяки чому можна з певністю відокремити козацьке мистецтво окрему самобутню ланку культури європейського народу. Килим з гербами 1706 року виконання, майстерня Косаковських, Східна Галичина. Чисельні дослідження сучасників їх орнаменті визначають особливу систему розташування у концентричних та стрічкових орнаментах. Техніка ткання, названа гребінковою кружальною, утворювала фон з ледь відчутним, наче живим мехливим рухом розташованих мотивів, кожен з яких є окремим витвором мистецтва. Довжину, двовижну різнобарвну структуру орнаменту можна споглядати на чисельних витворах текстилю, скатертинах, рушниках, запонах, простирадлах, хустинках та сорочках. Воздух 18 століття. Шов, полотно, срібло, шиття, сухозлитка, гладь у прикріп. Культурний рух має значний вплив на встановлення національних ознак. В ті часи виникає широка мережа шкіл та навчальних закладів різного спрямування. Засновуючи друкарні, формуються книгозбірні. В таких умовах розквітає філософія, музика, література, мова та мистецтво. Культура національного відродження сповнюється глибоким патріотичним змістом, і з кожним роком тієї доби стає все міцнішим. Розвиваючись, забагачуючи здобутками набути культури, духовного життя, вбираючи національний характер, козацтво стає інтегруючим чинником, що сприяє зародженню та консолідації національної культури. Анфологіон. Друкарня Львівського братства 1638 року. Папір, дерево, шкіра, метал, друк, гравірування. Світоглядні філософські знання, поширюючись разом з освітою, створювали в достатній мірі інтелектуальне середовище, в якому формувалась незалежна громадська думка. В такому випадку особливого значення набувають ідеї та цінності окремої людини, її самосвідомості, ствердження гідності, усвідомлення свого походження, приналежності до своїх традицій та своєї землі. Врешті-решт, образ народного воїна-героя, навіть після поступового зникнення козацтва, формує міфічну постать козака, символ спроможності, військової звитяги, внутрішньої свободи, сили духу, гаранту незалежності, героїчної пам'ятки. Відтоді, починаючи з 18 століття, утворюється знаковий образ козака у образотворчому мистецтві, як народна картина. В чисельних картинах козак Мамай за допомогою символів та образів втілено ряд морально-етнічних засад нової нації, поглядів,
нажитяна людина на місце у світі духовні ідеали. А тому нехай приходять вони в кожну українську оселю, нехай дивляться на маючі, визволяють праведні душі, повертають до рідних батьківських світлиць.